Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. 19-та в Україні, триває 488-ма доба повномасштабної війни. У марафоні працюють канали СТВ та СТБ. Мене звати Юлія Сенек. Добрий вечір. І про головне на цю мить далі. Біля Янголи з Нацполіції доставили гуманітарну допомогу жителям селища Красногорівка на Донеччині. Воно розташоване на лінії фронту до сусіднього окупованого села лише кілька кілометрів. У найбільш небезпечному мікрорайоні Сонячний, де не стихають ворожі канонади, залишаються жити 20 людей. Немає жодної цілої будівлі, все потрощене. Інфраструктури жодної, ні магазинів, ні аптек. Єдина надія місцевих на волонтерів, які попри великий ризик потрапити під обстріл, привозять туди продукти. Лише за 3 місяці евакуаційний екіпаж «Білий Янгол» спільно з благодійниками доставили в Красногорівку 18 тонн гуманітарної допомоги. Людей просять евакуювати. Але у селі залишаються переважно пенсіонери, які відмовляються виїжджати. Хто хотів, давно виїхав. Остались, як би сказати, самі, які не хочуть, типу мене. Я не вийду нікуди, тому що у мене є животинство. Саме страшне, коли б'ється крупнокалібрне, яке летить і розрушається. Тут воно все таке. Кожне по-своєму воно страшне. Під прикриттям грози та потужного шторму уночі ворог атакував південь України. Загалом окупанти випустили 7 шахедів з Азовського моря та 3 калібри з узбережжя Чорного. Майже все збили сили протиповітряної оборони. Однак в одному із селищ Одещини від уламків російської ракети постраждали житлові будинки, а також місцева школа і палац культури. Загалом 15 будівель. На щастя, люди не постраждали. Резкая вспышка, очень яркая, такая оранжевая, прям за окном. И мы бегом все, и вот сестра с мужем и с ребенком к входным дверям. И было очень много, 2 было вот таких очень потужных взрыва. Мы оделались, скажем так, легким испугом по сравнению с соседями. Одна ракета типу «Калібр» влучила у відкриту територію складського приміщення. Робітників на місці не було, тож ніхто не постраждав. В оперативному командуванні «Південь» зазначають, ворог продовжує застосовувати тактику змішаних нічних атак. Жителів регіону просять бути обачними, адже наближеність до моря збільшує ризики ворожих ударів. Ми знаємо про готовність до виходу надводних і підводних ракетоносіїв, які до цього знаходились на бойовому чергуванні. Поки що в корабельному угрупованні у відкритому морі жодного ракетоносія не спостерігається, але не треба розслаблятися, 2-3 години вони можуть повернутися. Понад 100 тисяч людей підлягатимуть евакуації у разі аварії на атомній станції лише на Запоріжжі. Утім, це за найгіршого сценарію, кажуть посадовці та закликають зберігати спокій і виконувати настанови з офіційних джерел. Про це сьогодні заявив очільник Запорізької області Юрій Малашко. Також він анонсував міжвідомчі навчання щодо дій усіх служб у разі радіаційної загрози. Та нагадав, варто мати запас харчів і питної води. У випадку катастрофи треба закритися в приміщенні, затулити усі віконні, дверні щілини та вентиляцію. І чекати на новини та подальші інструкції. Евакуації за найгіршого сценарію підлягатимуть жителі громад із 50-кілометрової зони навколо ЗАЕС. Зокрема, частина жителів 2 районів Запоріжжя. Також не виключене переміщення людей із тимчасово окупованої території. До такого сценарію, кажуть посадовці, так само триває підготовка. Робота на дипломатичному фронті триває. Напередодні очільник Офісу президента Андрій Ярмак у Копенгагені провів низку зустрічей із радниками з питань нацбезпеки лідерів Індії, Південної Африки, Туреччини, Японії, Бразилії, Саудівської Аравії та інституцій ЄС. Ці консультації – продовження діалогу, розпочатого на останньому саміті Великої Сімки, де президент України Володимир Зеленський презентував формулу миру – бачення України, завершення війни. Вона складається з 10 пунктів. Українська делегація вкотре презентувала партнерам цю формулу. За словами Ярмака, участь у консультаціях значної кількості країн глобального півдня підтримує позитивні зміни у відносинах і дає надію на всеосяжну підтримку України з боку цих держав. Також
Єрмак зустрівся з прем'єр-міністром Данії Мате Фредеріскасом. Подякував за гуманітарну та військову допомогу, а також лідерство Данії в авіаційній коаліції, готовність найближчим часом розпочати навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Російська агресія проти України – перша тема зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС, що проходить нині в Люксембурзі. Очільник українського МЗС Дмитро Кулеба виступив онлайн, розповів про ситуацію та назвав три умови поразки Росії – надати Києву усю необхідну зброю, посилювати міжнародні санкції та завадити російським агресорам завдавати ракетних ударів по українських містах. Підтримка України заради перемоги у війні з агресоркою Росією та наслідки нещодавнього невдалого військового бунту в Росії, скоєного очільником угрупування «Вагнер» Євгенієм Пригожиним. З цього почалися сьогодні обговорення на зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС. В Європі не сумніваються, Путін нині пожинає плоди власної агресивної політики. Найголовніший висновок – війна, яку розв'язав Путін, і монстр «Вагнер», якого він створив, тепер діють проти свого творця. Політична система демонструє слабкість, а військова міць дає тріщину. Це важливий наслідок війни проти України. При цьому очільник Європейського зовнішньополітичного відомства наголосив, що Росія – ядерна держава, яка може увійти у фазу політичної нестабільності. Тож це слід взяти до уваги. А німецька міністерка закордонних справ зазначила, що нині стали помітними перші ознаки руйнування не лише російської влади, але й збудованої нею велетенської машини пропаганди. Своєю жорстокою агресивною війною Путін руйнує власну країну і свою систему влади. Ми бачимо, що російське керівництво завдає дедалі більше ударів саме собі. І також бачимо величезні тріщини в російській пропаганді. Втім, Європі не треба думати про зміну режиму в Росії. Росіяни цілком здатні зробити це самостійно, каже міністр закордонних справ Литви. Події, схожі на пригожинський бунт, можуть повторитися у майбутньому, вважає він. Все, що ми маємо зробити, це зосередитися на Україні і подвоїти нашу допомогу Києву. Особливо, коли йдеться про фінансову підтримку військової діяльності, забезпечення обладнання, необхідним для ще сильнішої боротьби на полі бою. А також, коли йдеться про вступ України до ЄС і НАТО. І Рада Євросоюзу схвалила збільшення на 3,5 мільярди євро фінансування Європейського фонду миру, з якого країнам виплачують компенсацію за зброю, передану Україні. Тепер верхня межа фінансування фонду становить понад 12 мільярдів євро. Оксана Лотоцька, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Очільник «Укроборонпрому» підтвердив, що йде з посади. На його місце Кабінет міністрів України затвердив 31-річного Германа Сметаніна, який досі очолював Харківський бронетанковий завод імені Малишева. За інформацією ЗМІ, завданням Сметаніна буде скорочення витрат, а відповідно і штату керівної структури, мінімум на 20%. За словами джерел, чинний глава «Укроборонпрому» Юрій Гусєв провалив ракетну програму. Тоді як президенту України Володимиру Зеленському було обіцяно, що уже в травні 2023 року українські ракети «Сапсан» будуть масово знищувати російську військову інфраструктуру у глибині території Росії. Тим часом Гусєв у своїй колонці на «Українській правді» розповів, що понад 150 ракетних, бомбових та артилерійських ударів, завданих ворогом по підприємствах концерну, не зупинили виробництво. Працівники на виробництві цілодобово. Він зазначає, що торік за деякими видами продукції «Укроборонпром» перевищив обсяги виробництва у 8 і більше разів порівняно з 2021 роком. Але визнав, що деякі питання потребують подальшої роботи. На сторінці концерну тим часом опублікували заяву, що за рішенням самого Гусєва у березні-квітні цього року була перевірка причин невиконання частини ракетної програми. І результати перевірки направлені до Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості та Департаменту контррозвідки Служби безпеки України. У Кабінеті міністрів поки від коментарів утримуються. Військовослужбовці можуть звільнитися з служби, якщо їхні близькі родичі мають інвалідність. Але це неможливо, якщо інвалідність отримали вони самі. Це звучить парадоксально, але таке наше військове законодавство. Тож, з тяжкими травмами захисники змушені продовжувати службу, не маючи можливості на повноцінне лікування та реабілітацію. У Верховній Раді ще у лютому зареєстрували законопроект, який мав би змінити це, але за 5 місяців його так і не спромоглися ухвалити народні депутати. Чому? Христина Гавриш дізнавалася.
Олександр очікує вже на шосту операцію на руці. Військовослужбовець ледь не втратив її торік під час контрнаступу на Харківщині. Щось прилетіло велике, тобто машину всю прошило осколками, нікого не зачепило, а мені осколок прошив через двері, він пройшов через руку, руку практично відірвало. Врятувати руку вдалося просто дивом. Повністю відірвана була ця частина, тобто сюди зайшли осколки і пришили, сюди поставили скоби. Олександр був переконаний, його комісують, але військово-лікарська комісія вирішила інакше. Статус тимчасово непридатний з переоглядом через півроку. Це, по суті, ти нам не потрібен, робити ти нічого не можеш, але додому ти теж їхати не можеш, ти будеш жити при частині. З металевими спицями у руці Олександра відправляють назад до побратимів у Куп'янськ. Його посада – командир бойового підрозділу. Командир бойового взводу, він повинен йти своїми людьми. Я це теж саме казав своєму командиру. Кажу, я не можу тут сидіти, поки мої хлопці будуть там воювати. Тобто або я йду з ними, або я не йду з ними. Якщо ти мене тут посадиш, да, то я піду з ними. Потім вони мене будуть витягати, тому що далеко я там не пройду. Неможливо ані воювати, ані долікувати руку. Зараз пройшло півроку, я от з гіпсом, тому що нічого не робилось. Військовослужбовець Іван описує мені свій перелік хвороб. Глухота, головні болі, хребет. Весь позвоночник, колені, локті, артроз, артрит, ну, все, весь букет. Ну і плюс башки, як говориться, в голові киста. Ну, вона прозрачна, сказали, нічого страшного, жити можна. Йому 56 років, він міг не йти воювати, адже має другу групу інвалідності ще після Афганістану. Та каже, після повномасштабного вторгнення всидіти вдома не міг. Я визвонював всіх, ніхто нікуди не брав. Тільки слухати інвалід? Ні. Я говорю, ви ж мені в очі не бачили, я ще щось можу, щось вмію. Врешті Іван потрапив у 134-ту бригаду ТРО. Спочатку гнав ворога з Київщини, далі пройшов найпекельніші бої на Сході, за Сєвєродонецьк. Там і дістав чергове поранення та контузію, після чого зрозумів, служити далі сил немає. Нагрузки не можна робити, броню носити не можна, оружие не можна, тобто сидіти довго не можна, стояти не можна. Ну, вже не воїн. Уже кілька місяців він у так званому резервному батальйоні. Чоловік був переконаний, друга група інвалідності, через яку ледве потрапив до лав ЗСУ, дозволяє йому і звільнитись зі служби. Я розумію так, якщо я сам прийшов, я якусь задачу виконав, я вже не можу її робити, значить я можу сам розвернутися і йти. А оказується, не можна. Олександр теж вже отримав другу групу інвалідності, після чого був шокований, що і цього недостатньо, щоб звільнитися зі служби і нарешті долікуватися. Але з інвалідністю, як виявилось, по закону ми теж не можемо звільнитися. І таких скарг від військових з інвалідністю багато. Усе через недосконале і несправедливе законодавство, переконана правозахисниця Любов Галан. Ось один із парадоксів. У нас існує така обставина звільнення за сімейними обставинами, як опіка над людиною першої, другої групи. Тобто виходить, що якщо ти опікун такої людини, в тебе є підстава звільнитися з Збройних сил. А якщо ти сам є такою людиною першої, другої групи, після, наприклад, поранення, ти навіть за бажання не можеш звільнятися. У Верховній Раді ще на початку лютого зареєстрували законопроєкт, який має дозволити військовим з інвалідністю звільнитися за бажання. Але майже за 5 місяців на голосування документ так і не подавали. Щоразу обіцяють – от-от. Він був схвалений комітетом. У нас є позитивні висновки від Генерального штабу, позиція якого дуже важлива для прийняття подібних рішень в залі Верховної Ради. І я сподіваюся, що на наступному вже нашому засіданні він буде винесений, цей законопроект. Олександр та Іван сподіваються, що народні обранці знайдуть час та волю на ухвалення законопроєкту, адже кожен втрачений день лікування та реабілітації погіршує їхні шанси на одужання та повноцінне життя. Христина Гавриш, Марія Малевська, Факти, ICTV, єдині новини. У Росії вигадали черговий фейк щодо Києво-Печерської лаври про нібито вивезення заповідника цінностей до Європи, включно з мощами святих із лаврських печер. Пропагандисти брешуть, що це домовленість між Києвом і ЮНЕСКО. Мовляв, цінності передадуть музеям Італії, Франції, Німеччини та Ватикану. Хворобливі заяви росіян прокоментував міністр культури Олександр Ткаченко. Наголосив, жодна сакральна цінність не покине територію України, а все викрадене Росії доведеться повернути. Також Ткаченко розповів про перші 3 місяці роботи головної святині України. За цей час
перевірили, повернули на баланс заповідника 74 об'єкти Нижньої Лаври, поновили роботу та доступ відвідувачів до Великої Лаврської дзвіниці, затвердили порядок надання доступу до Успенського собору і трапезної церкви для відспівування загиблих захисників України. Крім цього, вже працює онлайн-система продажу екскурсійних квитків для відвідувачів. І такі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин. Марафон триває.